теплиця поза законом. У Магдалинівському районі чоловік обладнав власний сарай під вирощування конопель. Садівник-порушник облаштував приміщення штучним освітленням і вентиляцією, завдяки чому врожай досягли 2-метрової висоти. Під час обшуків правоохоронці виявили 16 рослин, обладнання для їхнього вирощування та 2 згортки з сухими подрібненими рослинами. Всі знахідки поліціянти вилучили та направили на експертизу.